Добре здоров'я, шановні друзі! Радий вас бачити на каналі Огурки. Сьогодні з вами знову Кривий. Не так давно ми збудували садову нашу альтанку. Потім зробили стола, які ви бачили у минулому відео. І ось вже закінчені лави до цього столу. Що я скажу? Лави розраховані десь приблизно на 10 осіб, щоб сісти по п'ятеро, по четверо. Довжина 2,80 суцільного дерева, використовувався той самий брус, що є на ножки стола, на ніжки, 12 на 12 сантиметрів, і дошки, ті самі дошки, які і поверхня столу, стільниця, товщиною 2 дюйми, тобто 5 сантиметрів, і шириною 20-30, ну тут таке. Прошу дивитися, як ми ці лави робили. Шліф-машина, фрезер, ручна циркулярна пилка, ручний рубанок-фуганок, електролобзик і торцева пилка. В принципі, можна обійтися і без них, але без них обійтися буває інколи дуже важко. Зараз будемо складати докупи це все. Сподіваюся, що ми вас не розсмішили своєю роботою. Ну, коротше кажучи, лави зробили, стіл зробили, треба чимось покривати їх. Стола я покрив оливою для дерева фінської фірми Тікуріла в один шар. А потім мені в магазині в одному під руку попалася олива для дерева київської фірми Bionic House.
принципі, те ж саме, але вдвічі дешевше, плюс воску набагато більше. Поверхня стала така, аж світиться така, наче змочена весь час. Ганчіркою тернеш, і виходить, що заполіровується поверхня. Тобто не буду казати, що ті куріла це погано чи щось інше, це прекрасна річ. Але Bionic House, виявляється, теж вміє щось робити. Це не як реклама, це те, що я особисто ось намазав лави і стола, і бачу, що це дійсно клас. 200 гривень, шановні друзі. Все, на цьому закінчую. Буду радий, якщо вам вдасться зробити щось подібне або навіть краще. Ну от, підписуйтесь на канал Огурки. З вами був Кривий. Всім ку-ку!